Все у Хмельницькому налічується 5 пам'ятників українському гетьманові, розповідає провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ісюнін. Послідовність, в принципі, така. 1955 рік, коли Проскурів перейменували на Хмельницький, був відкритий пам'ятник Богдану Хмельницькому біля привокзальної площі. В 1993 році пам'ятник Богдану Хмельницькому, ну, скульптура на коні, це біля обласної філармонії, вулиця Перехрестя, саме Гагаріна і Кам'янецької. І потім вже в 2000-х роках ще скульптури були встановлені біля інституту МАУП на проспекті Миру, біля головного корпусу Академії прикордонних військ України, там бюст був встановлений. Ну і останній пам'ятник пару років тому з'явився на території військової частини 8-го полку спецпризначення, мікрорайон Дубова. Перший пам'ятник Богдану Хмельницькому у нашому місті встановили на Привокзальній площі у 1955 році. Але найстаріший пам'ятник українському гетьману знаходиться у Києві. Датується 1858 роком. Цей пам'ятник хотіли переробити через тодішню партійну ідеологію, додає Сергій Ісюнін. От зробили цей пам'ятник, і по цьому Богдану Хмельницькому щось не видно, що він радіє саме воз'єднання України з Росією. А це якраз 300 років там відсвяткували. Чому? Тому що от він тримає булаву, але ж ту Переяславську грамоту, за якою там прописано все це, він якось так опустив. Також у 1955 році тодішній Проскури було перейменовано на Хмельницький, хоча сам гетьман ніколи не був на території тодішнього Проскурева, оскільки на той час він не мав адміністративно-економічного значення. Перейменували за рішенням партійних діячів, розповідає Сергій Ісюнін. Всі свята великі в Радянському Союзі відзначалися не лише на державному рівні, але й була така традиція перейменовувати міста. Перейменовували на честь партійних діячів, там військових діячів. В Радянському Союзі дуже багато міст було названо на честь от партійної еліти, наприклад, тодішні. Але й були, звичайно, на честь якихось національних героїв. У Хмельницькій міжрегіональній академії управління персоналом встановили алею української духовності, яку просто не могли не включити українського гетьмана, розповідає секретар відбіркової комісії академії Катерина Панчук. Пам'ятник Богдану Хмельницькому був встановлений 28 жовтня 2007 року як один із елементів алеї української духовності поряд з пам'ятниками Лесі Українки, Тараса Шевченка, Григорія Сковороди та митрополита Петра Могили. Тенденція встановлювати пам'ятники Богдану Хмельницькому поширилася не тільки в Україні, але й за її межами. Ділиться Сергій Ісюнін. Будували переважно там, де наша діаспора виїжджала. Та ж сама Канада, та ж сама Аргентина. Діаспора вкладала кошти для того, щоб національних, принаймні, героїв України на тих землях вшановувати. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.